Три бійця, три долі та відтепер три барельєфи на рідній 54-й школі. Василь Задорожний з позивним «Кавказ» був бойовим водієм-евакуатором у медичній роті Нацгвардії. Рятував поранених бійців із самого пекла Дебальцівського котла. Та ворожий капкан замкнувся саме при останньому виході. Вони їхали, відбулося там було замінування дороги і, власне, вони підірвались на протитанковій міні. Пару хлопців спаслося. За ними ж їхав БТР, четвертий санітарний, який так само мав перехватити поранених, забрати, але посильний джип їхав перший, якому не їхав, то підрив відбувся в нього. Єдиний син родини Пасельських, Назар, завжди мріяв про кар'єру військового. Ще малим написав справжній роман про бійця-льотчика. На війні із перших днів, коли ще у березні 14-го 80-ту бригаду підняли по тривозі. Потім визволення окупованих міст та сіл і трагічна смерть від ворожого снаряду. Як розповідав його побратим, що вони приїхали в Новосвітлівку, каже, все було тихо, ми все провірили і собі стали на пости. І десь з боку Росії прилетіла просто така, що вони навіть не чули, як воно. І воно їм попало прямо в машину зі зброєю. І буквально за три дні до ротації його не стало. Хлопці мали вже приїхати, а він не повернувся. Народився у Львові, кохання знайшов у Дніпропетровську. Поранений побратим Андрія Бернацького із 93-ї бригади пригадує, двічі мотивувати друга не доводилось. Він точно знав, де місце чоловіка у час війни. Він був доброволець і відповів так, сьогодні вони тут, а на наступний день вони біля мого дому. Ось і все. Більше я у нього не питав. Він був настільки світлою людиною, що таких в мене друзів немає. І по сьогоднішній день він постійно улибався, постійно він був з улибкою. Я його ніколи не бачив, навіть якщо щось не виходить в нього, він все одно улибається. Поблизу школи, яка зростила трьох воїнів, учнів, вчителі, родичі та побратими. Усі троє – кавалери ордена Богдана Хмельницького за мужність посмертно. Юрій Герун, Назарій Любецький, Західнет, новини.